Центральним у цьому проєкті постає тіло, яке водночас є об'єктом як публічного покарання, так і бажання. Це тіло зазнає маніпуляцій та метаморфоз, що породжує нові форми та сенси у звичайних категоріях нашого сприйняття. Проєкт можна сприймати як розвідку аномальної зони, де екзекуція переплітається з бажанням, біль із задоволенням, примусове та нав'язане з тим, що породжено внутрішніми сенсами. У 3 кімнатах репрезентовано архетипні образи, де тіла, керовані насиллям і ненавистю, отримують задоволення і знаходяться на межі між уявою і реальністю, репрезентуючи через призму прихованого та підсвідомого. Перша кімната демонструє тих, що хочуть поглинути нас, змінивши та відібравши нашу ідентичність, при цьому приховуючи своє справжнє обличчя за соціальними нормами, як за єдиною нормальною та правильною для всіх істиною. Ненормальне відкидається соціумом і підпадає під дію законів як потенційне джерело загрози. Зазвичай до категорії загрозливого відносять найбільш маргіналізованих членів суспільства, які від цієї норми не підпадають. Під неоновою вивіскою знаходиться вхід у 2 кімнату, де ви знайомитеся з некрофілом та мастурбатором. Некрофіл – це антипод життя. Його тягне до всього мертвого, хворого, гнилісного, того, що розкладається. Йому притаманне пристрасне бажання перетворювати все живе у неживе. В ньому живе ця тяга до руйнування заради втілення свого викривленого бажання. Він свято вірить, що для того, щоб зробити живе керованим, підконтрольним, його треба умертвити. Некрофільський характер можна окреслити як переконаність у тому, що єдиний шлях вирішення проблеми конфліктів – це насильство. На жаль, у характері сучасної людини некрофільські тенденції наростають, і ми маємо яскравий приклад цього в обличчі головного терориста планети. Мастурбатор – це уособлення історії насильства та збоченого рабства, або більше отримання від цього задоволення. У деякої кількості населення України воно все ще присутнє. Це бажання стати частиною руського міра, попри його насильницьке ставлення. Через м'ясницький коридор ви потрапляєте у 3 та останню кімнату. Інколи бажання важко контролювати, а особливо, якщо це бажання помсти та ненависти, слідом за яким приходить вдоволення. Ми намагаємося не втрачати контроль, але тут ми можемо це допустити. Ці відчуття важко собі подолати або придушити. Травма має двояку природу. Погвалтований прагне помсти, але й відтворює насильство, що може бути спрямоване на того, що його чинить, або на того, хто до цього насильства вразливий. Травма може зробити наше тіло як зброєю для помсти, так і раною, в якій воно продовжуватиме звучати.